3 грудня у митрополичій Курії відбувся 5-й благодійний різдвяний ярмарок, який благодійний фонд «Даймо надію» організував з метою збору коштів для закупівлі портативних медичних відсмоктувачів для підопічних фонду. Організаторів і гостей поблагословив отець-прелат Ян Нікель, настоятель митрополичої базиліки. До участі в акції долучилися лицарі Колумба, парафіальні спільноти польських громадських організацій Львівщини. Проведенню благодійного різдвяного ярмарку від самих початків сприяє Генеральне консульство Республіки Польща у Львові та зарубіжні партнери. Вони підготували продаж святкового декору, ручної роботи, гарячих напоїв, закусок, солодощів тощо. Відбулися лотереї, аукціон, майстер-класи та забави для дітей. Багато музичну, духовну програму запропонував молодіжний християнський гурт «Санто» при парафії Святого Антонія у Львові. Президент благодійного фонду «Даймо надію» Ірина Галамай подякувала усім учасникам 5-го благодійного різдвяного ярмарку та організаторам і волонтерам. Окремо склала подяку присутньому послу польського сейму Казимиру Голоюху, котрий від самих початків виникнення фонду «Даймо надію» допомагає в доброчинній діяльності. Повім, що з великою приємністю учасничати в тих акціях. Мені дуже приємно брати участь в таких доброчинних акціях, бо це безпосередня допомога найбільш потребуючим. Ми знаходимося в періоді Адвенту, і в такій допомозі не можемо відмовляти ближнім, особливо важкохворим дітям. Зі свого боку, хочу подякувати фонду «Даймо надію» за проведення благодійних ярмарків, за турботу про найбільш потребуючих. Коли я дізнався про цю акцію, то одразу вирішив брати в ній участь. Адже я також очолюю товариство католицьких родин в Жешовській дієцезії, звідки походжу, і де ми проводимо різні доброчинні акції. Відчуваємо теж потребу допомагати потребуючим нашим сусідам за східним кордоном Польщі, свідомі того, що можемо допомогти ще більше, і будемо це здійснювати з великою радістю. Святий Іван Павло ІІ навчав, що велич людини полягає в тому, наскільки вона ділиться з іншим. І ми теж повинні ділитися з потребуючими, з тими, хто потребує такої допомоги, зокрема, з неповносправними особами і хворими. Прагнемо втілювати цей заклик.